Вітаю! Сьогоднішнє наше відео буде присвячено основним запитанням по китайському інкубатору та його налаштуванням. Основне відео з усіма налаштуваннями залишу в описі цього відео. І так починаємо. Основне питання це коли підписники пишуть, що не працює обертання яєць. Для того, щоб перевірити, натискаємо кнопочку плюс. Загорається індикація зеленого кольору у вигляді точечки з стрілочками. І наші валики, ролики починають обертатися. Ще один з варіантів, чого ви не бачите обертання яєць, це те, що за замовчуванням воно відбувається один раз на 2 години. І робиться півоберта валіка. Для того, щоб побачити обертання яєць, потрібно просидіти біля інкубатора 2 години. І тоді, можливо, ви побачите. Також один із варіантів те, що у вас там щось з налаштуваннями. Ви виставили дуже великий період. Тому моя вам порада скинути всі налаштування до заводських. Всі режими F1, F2, як виставити період обертання, тривалість обертання у описі під даним відео. І так, друге саме популярне питання, яке цікавить підписників, це звідки здійснюється забір повітря. Забір повітря здійснюється в верхній частині кришки, ліворуч від овоскопу. Ось тут воно. Цей отвір не потрібно закривати нічим. Ось він отвір, ось він овоскоп. Також додатково для вентиляції можна використовувати отвори для підключення води для підвищення вологості. На початкових етапах достатньо однієї центральної пляшечки для того, щоб забезпечити 60% вологості у інкубаторі. Ось ці отвори можна використовувати для вентиляції. Якщо не потрібно використовувати вентиляцію, ми беремо просто якісь там заглушки, а можна чим завгодно заглушити ці отвори, і тоді ми їх закриваємо, щоб повітря тепле не виходило з інкубатора. Ось, до речі, якщо бачите, підключили сюди гігрометр для того, щоб вимірювати вологість. На даному етапі у нас 57%. Правда, тут похибка аж цілих 5%, тому десь від 55 до 65. Ще одне питання стосовно того, як калібрувати датчик температури. Для цього ми беремо кучу термометрів. Свого власного досвіду я переконався, що всі термометри показують різну температуру, абсолютно різну. Тому серед всіх термометрів потрібно обрати лише один, якому ви довіряєте. Особисто я довіряю тому, яким особисто міряють температуру, тобто звичайний ртутний або спиртовий медичний термометр, яким ви вимірюєте температуру тіла. Кладемо градусник відсік для яєць і дивимося, яка на ньому температура. Ось, бачите, я купив термометр китайський, він показує 37,8, на цьому 38. Далі беремо термометр для вимірювання температури тіла, на ньому показує 39 градусів. 39. І беремо ще один градусник, це акваріумний. Це показує 34 градуси. Якому вірити, це потрібно обирати вам. Тому зараз ми будемо калібрувати по термометру, який вимірюється температура тіла, тобто медичний. Для цього натискаємо Set і мінус. Set мінус. Заходимо в режим F2 за допомогою кнопочки плюс. Натискаємо Set і виставляємо таку саму температуру, яка на медичному градуснику. Це у нас 39 градусів. Натискаємо Set. Збиваємо термометр медичний.
Знову ложимо до інкубатора. Чекаємо 5 хвилин, через 5 хвилин повертаємося. Так, пройшло 5 хвилиночок. Дістаємо наш градусник. І що ми бачимо? Що на цьому градуснику, що на цьому 37,9. Тобто наш інкубатор чудово відкалібрований. Я купив китайський термометр з гігрометром для виміряння рівня вологості, але в нього похибка 1 градус. Як ми бачимо з показників, то він показує температуру меншу на 0,7 градуса. Ну і сам гігрометр теж у нього похибка 5%. Тобто, якщо показує 58, то це може бути і 53, і 63% вологості. На жаль, його відкалібрувати неможливо. Тому, якщо ми хочемо дізнатися, яка температура в інкубаторі, додаємо сюди 0,7 і буде плюс-мінус потрібне значення. У відео про налаштування інкубатора була допущена мною помилка у виразі того, що коли мигає індикація вентилятора, то це означає, що працює вентилятор. У даного інкубатора вентилятор працює завжди, а анімація хатинка з вогнищем, ось вона така хатинка з вогнищем, показує, коли працює тен. Коли тен не працює, вона вимикається. У режимі F2 натискаємо Set мінус, плюсик F2. Ось ми бачимо значення 90. Ролик вала перевороту яєць робить півоберта за визначений час. За замовчення це у нас 1 раз на 2 години. Ось натискаємо Set мінус, F1, Set. І бачимо раз в 120 хвилин, тобто 1 раз в 2 години. Тобто за 4 години він робить повний оберт вала повороту яєць. І так, наступне питання. Чи зберігаються всі налаштування, які ми вводимо після відключення електроенергії? Це особливо важливо для нас, українців, тому що постійно стикаємося з цією ситуацією, що відбувається вимкнення електроенергії. Відповідь так, я вимикав інкубатор на цілих 5 хвилин, довго, звісно, не чекав, але всі налаштування залишились такими, якими я їх виставляв до цього. Тому я вважаю, що в даному контролеру можна довіряти управління інкубатором при відключенні мереж. Звичайно, якщо у вас є блок безперебійного живлення, у нас він такий є. Ще одне з питань стосується того, що в інкубаторі не набирається температура. Один із варіантів це те, що температура приміщення, в якому розташований інкубатор, дуже низька. Оскільки стінки інкубатора дуже тонкі, виготовлені з тонкого пластику, то тепло накопичене всередині дуже швидко втрачається у холодному приміщенні. Тому, як варіант, використовувати пінопласт з упаковки, в якому приїхав сам інкубатор. Ось, як бачите, знизу в мене стоїть пінопласт і зверху. Також стінки інкубатора я утеплюю за допомогою ось такого стірадура. 4 таких шматочки, кріплячи на скотч, і мотузку обв'язую з усіх 4 боків, і так температура зберігається набагато краще. Також ось тут нижню частину цих стінок до нижньої частини піддону я проклеїв термоклеєм, щоб не було щілин. Будуть щілини тільки зверху, а знизу їх не буде. Також ми бачимо, да, різниця у нас у приміщенні 20,5 градусів, а в інкубаторі 38. Якщо ви, наприклад, поставите інкубатор десь в якомусь холодному приміщенні, якому там 5-10 градусів, то можливо, що сам інкубатор і сам тен не буде справлятися, нагрівати температуру до 38 градусів, особливо якщо у вас відкритий отвір зверху для провітрювання або ще, наприклад, з боків. Тому моя порада – краще ставити інкубатор в якесь тепле приміщення, в якому різниця температур буде мінімальною. Ну і ще один варіант вирішення проблеми з налаштуванням. Якщо не можете переналаштувати інкубатор, раджу зробити повний скид. Як зробити повний скид? У відео в описі під даним відео.
І так, проводимо овоскопування яєць. Для цього на даному інкубаторі є на табло спеціальна кнопочка у вигляді лампочки. Натискаємо на неї, світло вимикається, натискаємо, вмикається. Шукаємо яйця, в яких повітряна камера знаходиться в такому кінці. Ось, не знаю, видно, не видно. Ось вона повітряна камера. В острому нічого немає. Саме яйце рівномірне, прозоре. А ось такі яйця рябенькі з всякими полосочками. Так далі, якщо бачите, повітряна камера в острому кінці, отакі ми відбраковуємо. Ось острий кінчик, ось повітряна камера, ось саме яйце. Ось такі теж рябенькі з всякими полосочками, крапинками, теж відбраковуємо. Так, переходимо до урочистої миті. Знімаємо кришечку. І викладаємо яйця. Спочатку білі, це у нас лігерони. Далі будемо ломан браун і ломан сенді викладати. Так, ніколи такого не робив. Ставлю хрестики, щоб бачити, чи обертаються яйця. І так, у нас тут влізло 63 яйця. Все, тепер накриваємо. Ну все, наші яйця закладені. Чекаємо через 23 день поповнення.